Новорічний маскарад відбувся днями в Острозькій академії. Присутні погарцювали на славу, концертну програму подивилися, ігри пограли, а на завершення журі ще й обрали автора найстильнішого образу. Проведення новорічних карнавалів уже стало доброю традицією студентів Острозької академії. Проте, якщо минулих років тематика вечірок була довільною, то цьогоріч карнавал на тему у стилі диско. Але проте ми бачимо не тільки героїв 80-х-90-х років, а й казкових героїв. Культурно-мистецький центр у співпраці з братством Спудеїв організували цьогорічний маскарад. Вхід вільний і єдина умова – відповідний дрес-код. Я дуже сподіваюся, що сьогодні всі справді розважаться і отримають насолоду від того, що ми їм приготували. Запальна музика 80-х-90-х чергувалася з не менш енергійними виступами танцювальних колективів «Спалах» та «Шейк». Трішки різдвяної романтики внесла у вечір Олеся Ткаченко, а також ансамбль скрипалів виконанням композиції «Тиха ніч». Завітали на маскарад і учасники обмінної програми «Канада – світ молодь». Заокеанські гості не тільки на славу веселилися, а й подарували присутнім гарячий танець власної постановки. Дуже цікаво, дуже веселий вечір. У мене на батьківщині ми іноді таки влаштовуємо і дуже приємно відчувати себе як удома. Дід Мороз та Снігуронька, на відміну від попередніх років, на маскарад не завітали. Проте цього року заміну їм склали чортик, який весь вечір розважав гостей, а також ведучий, який не тільки анонсував виступи, а й оголосив конкурс. Ми виберемо того або ту, хто сьогодні у найкращому костюмі в стилі диско. Взагалі ми так зібралися таку групу імпровізованих журі, які ходили під час всієї дискотеки по залу і шукали людей, які все ж таки виглядають так відповідно до стилю, який, в принципі, ми оголошували. Хоча у кожної з присутніх образ був по-своєму цікавим та особливим, проте журі після кількагодинних спостережень обрали 4 призерок. А вже тоді глядачі оплесками визначили переможницю. Мар'яна Росоловська, Олександр Пахальчук, Острозька академія.